За останню добу в Одеській області зафіксували 463 нових випадки інфікування COVID-19. З початку пандемії в регіоні захворіли коронавірусом 28 665 осіб. Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що на Одещині нових летальних випадків немає. Загальна кількість смертей від COVID-19 – 424. За цю добу вилікуватися від інфекції вдалося 43 особам. Департамент охорони здоров'я зазначає, що ситуація з коронавірусом під контролем. Загалом у місті для пацієнтів з підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція розгорнуто 708 ковідних ліжок, але планують обладнати ще 410. Зараз на стаціонарі перебуває 215 одеситів у міській інфекційній лікарні. Продолжает работу 5 городских мобильных бригад. Центр неотложной помощи для проведения на дому тестирования быстрыми тестами на COVID-19 и забора биоматериала для проведения ПЦР-диагностики пациентам, находящимся на амбулаторном лечении и самоизоляции. Бригадами за весь период проведено 10 249 тестирований на COVID-19. За последнюю неделю протестировано 453 пациента. Керівник департаменту освіти та науки розповідає, що ситуація з коронавірусом в освітніх закладах не потребує рішучих дій. На сьогодні у нас закрито 3 класи в школах, 7 груп. І один дитячий сад, 45-й, закрит повністю, але він закрит в зв'язку з сезонним підвищенням кількості захворювань ОРВІ. Тобто заболіло більше 20% вихователів, ми в відповідності з нормативними документами даний дитячий сад відправили на тимчасовий карантин до виходу основної маси захворілих дітей. В основном учебные учреждения работают в штатном режиме, все необходимое у нас есть. Запасы ТД-средств пополнены на прошлой неделе, поэтому, в общем-то, мы работаем и продолжаем принимать детей во всех учреждениях, кроме 45-го детского сада. За минулу добу зареєстрували 10 нових випадків COVID-19 у дітей, серед них і новонароджений малюк. У другому пологовому будинку на світ з'явилося недоношене немовля вагою 1,5 кілограма та майже відразу був інфікований на коронавірус. Зараз він перебуває на кисневому забезпеченні. Зазначу, що мерія планує створити центр реабілітації для людей, які перенесли COVID-19. Чиновники зауважили, що в Одесі за весь час пандемії перехворіло понад 500 медпрацівників. У багатьох після коронавірусу залишається задишка та інші наслідки. Також у мерії розглянули питання щодо можливого страхування медпрацівників та педагогів у освітніх закладах.